станція зняв посадку в аеропорту Борисовича та Києва. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях, достатньо зупинки літака. Вимкніть світлову табло за спину тримки безпеки та наше запрошення до виходу. Місцевий час 11 година 10 хвилин, температура повітря 13 градусів, вище 0. До уваги транзитних пасажирів. Якщо продовжуєте політ іншими міжнародними рейсами, вам необхідно перейти з транзитної зали аеропорту згідно вказівника транзит. Якщо продовжуєте політ іншими місцями України, вам необхідно пройти імміграційний контроль, отримати багаж, пройти на контроль, то згідно показникам внутрішньої рейси пройти в зону реєстрації. Шановні пані та панове, дякуємо вам за вибір компанії «Розвіт Українські авіалінії», що виконувала рейс спільно з авіакомпаніями «МАУ» та «Еляль». На все добре, до нових зустрічей, дякуємо за увагу. Леді Заджисна, Алекс, Хельзетес, Борисполь, Епон, Київ Сіті, Фейсей, Штівіанський, Джимейн Сіті, Сантрю, Закрам, Скамсу, Комплістом, Десибл, Файнарок, Енаун, Витіш, Тюбекзит. The local time is 11:10 a.m. The outside temperature is 13 degrees above zero. Attention, transit passengers. If you are traveling on the international flight, please follow the train sign and proceed to the train lounge. If you are traveling on the domestic flight, please pass through immigration formalities, collect your luggage, and